Торгівля поза законом. В Україні незаконно продають первоцвіти. Чому робити цього не варто та що змушує людей зривати червонокнижники, з'ясовували мої колеги. 25 мільйонів дикорослих квітів, 90% з яких – червонокнижні підсніжники. Таку кількість рослин щороку втрачає держава через свавілля та необізнаність громадян. Екологи б'ють на сполох. В деяких регіонах України первоцвітів не залишилося уже зовсім. Що ж сталося, що там пару бучачків, підсніжників хтось продає? Так от і сталося те, що на Івано-Франківщині, слава Богу, ареал розповсюдження досить значний. Але ми сьогодні не говоримо про Івано-Франківщину, ми говоримо про цілу Україну. Коли по цілій Україні ми бачимо, що на граді зникнення. Михайлик родом із села Виноград, що на Коломийщині. Каже, продає первоцвіти для того, щоб допомогти сім'ї. Хлопчик ділиться, їх в родині семеро, і батькам не вистачає коштів для проживання. Це такий заробіток для нашої сім'ї. Важко, дуже. Зранку збираю, приходжу понад полудень і в'яжу. А потім їду на другий день, продаю. Прикарпатці ж кажуть, що квітів їм шкода, але розуміють, що люди роблять це через брак коштів. Я думаю, що не добре, що їх продають, бо підсніжники – це є перші квіти, це красота, яка нас окрилює. Але ж того, що люди зараз збіднілі, і тому вони продають. Ну, звичайно, якщо вони знаходяться під охороною, то це погано, але знову ж таки, іноді хочеться отримати і підсніжники, такі гарні весняні квіти в подарунок. Екологи ж натомість закликають не купувати весняні первоцвіти. Це дозволить значно скоротити попит на них. Штраф, гроші, збитки – це є кара. Ми маємо зробити так, щоб людина відчувала моральну кару. Влада – то ми. Кожний громадянин – то є влада. І часом «Айдіть, щось зробіть». А може би самий щось сказав, ну слухай того колега, ну скільки той букет коштує, ну на тобі тих 50 гривнів, на тобі подачку від себе, але заберіся з тими квітами геть. Можливо, це треба робити. 20 гривень чи можливість майбутнім поколінням бачити червонокнижні рослини не з підручників чи інтернету. Штраф за знищення червонокнижних рослин сягає від 1700 до 3655 гривень. Окрім цього, в разі затримання продавцю доведеться заплатити 45 гривень за кожну квітку.